Про це повідомив заступник начальника служби автомобільних доріг Запорізької області Олександр Шандиба. Він також розповів, на якому етапі зараз будівництво 9-ї та 10-ї споруд мосту на правому березі Дніпра та на острові Хортиця. На споруді номер 10 за моєю спиною ви бачите кран Захарії, який виконує роботи з монтажу тимчасової опори ВВ-4. Це пілон опори номер 3 10-ї споруди. Також ведуться підготовчі роботи з монтажу секції 10-ї споруди в прогоні 6-7. Також зараз приходять на будівельний майданчик тимчасові конструкції під монтаж балки жорсткості 9-ї споруди. За допомогою крана Захарії з кривої бухти транспортуються частини тимчасових опор і просто йде зборка одної цілої конструкції, яка вагою приблизно від 400 до 600 тонн. Проблем з поставками немає, металоконструкції є, заскладовані, монтуються, якби все йде доволі в хорошому темпі. Спеціалісти нагадали, що верхову частину вантового мосту планують збудувати до кінця цього року. Нагадаємо, Запорізький міст – це магістраль безперервного руху довжиною понад 9 кілометрів, яка складається з 6 транспортних розв'язок. Міст має 16-річну історію будівництва. Турецька компанія «Онур» планує завершити його повністю за 4 роки. Загалом контракт передбачає виділення 11,9 мільярда гривень.